Сумський центр надання адміністративних послуг з моменту свого відкриття у травні 2012 року працює за системою «Електронна черга». Громадяни реєструють свій запит на консультацію, послугу з оформлення документа і чекають виклику до спеціаліста. Адміністраторка Олена Новік говорить, щодня до центру звертається близько тисячі сумчан. Цими днями найбільший запит на оформлення закордонних паспортів. На даний момент вже приблизно 270 людей пройшло. 75 людей черга зараз на подачу на закордонні паспорти. Масово роблять діткам закордонні паспорти. Так само дуже багато змінюють зараз ID-карти з 14 на 18 років. Біля тисячі людей кожен день у нас проходить. 900, 1000, 1100 кожен день. У паспортному відділі спеціалісти, як то кажуть, не піднімають голови. Робота з документами украй відповідальна. Станом на 9:47 у нас у черзі в ЦНАПі для подачі документів на паспорт громадянина України і паспорт громадянина України для виїзду за кордон знаходиться 71 людина. Це дуже велике навантаження на працівників, оскільки працівники повинні в державний реєстр внести ту всю інформацію, і вірно треба внести цю інформацію, кожну буковку, кожну циферку необхідно продивитися, проглянути і внести у єдині державні бази. Практично всі відвідувачі оформляють термінові документи на виїзд за кордон. Загранпаспорт ділаю дітям. Ага. А яка причина? Причина? Ну, хочу зробити загранпаспорт, мало чого. Ну, це чисто з безпеки чи для подорожі? Ну, безпеки. Цей чоловік за кордон їде працювати. На роботу. Тобто не маєте тут для себе роботи, так? Да? Ну, тут нету роботи. Уже і дві машини взяв, і роботи нету. А за кордоном вже працювали? Там кращі умови? Ну, там, де я працював, ну, условия, звісно, намного лучше. Угу. Тобто ви їдете знову в ту ж країну, де й були? Ні. Був я в Казахстані. Ого. А тепер куди? Чехія. Вимоги до ЦНАПів щорік зростають, розповідає його очільниця. Насамперед постійно розширюється перелік послуг для громадян. У 2012-му починали з 88 адмінпослуг, нині ж їх у п'ятеро більше. Якщо в минулому році ЦНАПі мешканці отримували і відвідувачі наші отримували 245 видів адміністративних послуг, то з 1.01.2022 року вже мешканці і міста, і області, і навіть цієї України мають змогу отримувати 428 адміністративних послуг. Центр надання адміністративних послуг має три територіальних підрозділи, які працюють. Два з них працюють у місті Суми, це на Романа Атаманюка 49А, і в центрі АТО. Це в місті Суми. Один територіальний підрозділ, який працює в Піщанському Старостинському окрузі. Крім того, у нас створені два віддалених робочих місця у Старостинському окрузі Чернеччини і Стецьківки. Якщо говорити про результати нашої роботи у 2021 році, то в центрі надання адміністративних послуг клієнти отримали більше, ніж 800 тисяч адміністративних послуг. Крім того, всі ці відвідувачі, вони мали можливість отримати і фахову консультацію, яку надавали наші спеціалісти. Роботу ЦНАПів координують у Сумській міській раді та у профільному міністерстві. Міністерством цифрової трансформації створений такий додаток, ГІД називається, адміністративних послуг. Тому всі центри надання адміністративних послуг, які створені безпосередньо на території України, вони повинні були привести свій перелік адміністративних послуг до цього гіду послуг. Тобто назви всі повинні відповідати. Крім того, було внесено зміни в 523 розпорядження Кабінету міністрів, яким визначено обов'язковий
перелік адміністративних послуг, які повинні надаватися у обласних центрах, у місті Києві безпосередньо, у містах обласного значення, у об'єднаних територіальних громадах і та інше. Тому деякі послуги і багато таких послуг запроваджені знову, а деякі послуги просто вони розширені. У першу чергу це послуги за життєвими ситуаціями, такі як отримання паспорта, реєстрація місця проживання, зміни прізвища. Цілий пакет послуг є малятко, робота з бізнесом та соціальними службами. Документи, які подаються на реєстрацію транспортних засобів, заміна посвідчень водія, тобто комплекс такий можна отримати послуг, не виходячи з цього приміщення. Співпрацюємо в обов'язковому порядку, співпрацюємо з нашими суб'єктами, які надають послуги, із головним територіальним управлінням юстиції. Дякуємо за співпрацю із міграційною службою, із Держгеокадастром, із нашими структурними підрозділами безпосередньо виконавчого комітету і обласної адміністрації, тобто із соцстрахом. Соцстрах у нас надає консультації і в територіальних підрозділах, і безпосередньо у центральному офісі, з пенсійним фондом, з нашим департаментом соціальної політики, такі от напрямки. Моніторинги, які проводять у Міністерстві цифрової трансформації, показують високий рівень довіри українців до сервісів, що пропонують ЦНАПи по всій країні. Сумський – один з кращих. За даними того моніторингу, який був проведений в кінці 2021 року, то кількість задоволених клієнтів, які отримували послуги в ЦНАПах, досягла вже такого результату, як 94%. Це дуже потужний такий результат, і клієнти задоволені тим, що вони мають можливість отримувати адміністративні послуги безпосередньо в одному місці, отримувати консультації, отримувати позитивні рішення. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.